Не робити домашніх завдань, сидіти в класі, де заманеться, і навіть сперечатися з учителем – усе це стане нормою для першачків. З 1 вересня експеримент стартує у 100 школах, а з наступного року і по всій Україні в рамках реформи початкової школи. Чого чекати дітям, батькам і вчителям, з'ясувала Ольга Клюєва. Йога замість фізкультури, стільці, на яких дозволяють їздити по класу, і вчителі, якого можна і обійняти, і навіть покритикувати. Радянські стандарти авторитарного педагога залишають в минулому. Ми лишній раз ми боялися до вчителя підійти в школі і щось таке сказати. Зараз діти не такі. Вони йдуть напряму, деколи на ти. Вони звертають увагу навіть на дрес-код вчителя, і вони не стидаються сказати, що ви сьогодні гарно виглядаєте, чи вас, ну, мені не подобається ваш сьогодні зовнішній вигляд. Вони це говорять прямо. Випробувати на собі нові стандарти освіти погодились 100 українських шкіл. Для цього вчителям довелося самим сісти за парти і тренуватися на розвиток власної креативності. Перше завдання – намалювати звіра, який би уособлював риси шкільної реформи. Педагоги дають волю фантазії, у декого виходить доволі моторошні істоти. Спіралізавр. Це у нас освіта така буде тепер. Він захищається все ж таки від ворогів, у нього дуже такий хвіст, а ось ці у нього випромінюють таке жало. Він, я думаю, тут буде довго жити, бо витримає всі натиски. В Міністерстві освіти переконують, головне завдання для молодшої школи – не відбити у дітей бажання вчитися. Тому ухвалене рішення повністю скасувати оцінки у першачків. Також у першому класі не буде домашніх завдань, а більшість уроків присвятять вивченню навколишнього світу і навичкам жити в сучасному ритмі. Якщо раніше основна задача і функція вчителя була втовкмачити в голови купу знань, які зараз є ось тут, в цьому телефоні, чи в будь-якому іншому девайсі, то тепер основна функція вчителя – швидше модерувати, наставляти, вчити критично мислити, креативно мислити, працювати в командах. Наше завдання в першому циклі – 6-7-літніх дітей, я наголошую, який це є вік, розвинути пізнавальні здібності, заохотити їх до процесу навчання, а не відбивати вже з першого класу бажання йти до школи. Тим, хто не знає, з якого боку підійти до шкільної реформи, радять для початку пересувати меблі. Діти перестануть сидіти один за одним і дивитися в потилиці, коли вони зможуть рухати парти, коли 3-4 парти можна поставити разом, попрацювати в групі, потім якісь індивідуальні завдання, на контрольні вони сіли по одному, тобто це мобільні класи. Незважаючи на переконливі переваги нових стандартів освіти, лише половина батьків-школярів підтримують зміни. Як показали соцопитування, понад 40% висловилися проти нових педагогічних методів. Втім, освітяни сподіваються переконати незгодних позитивним досвідом першопроходців шкільної реформи за рік, що залишився до її старту по всій країні. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер».